І на продовження випуску новин у нас актуальне інтерв'ю. Будемо говорити про карантинні обмеження, які майже одночасно ввела і місцева влада, і Кабінет міністрів. Чинності вони набули 6 квітня. Чи все згідно із законом? Будемо говорити, обговорювати із юристом. У нас юристка Віталія Серебрянська. Доброго вечора, наші гості. Давайте розпочну з питання. Ми з вами трошки поговорили перед ефіром. Чи є український народ законопослушним? Українці взагалі, в них є така риса додержуватися правил якихось встановлених? Ну так, масово. Це ваша особиста думка, я розумію. Моя особиста думка, якщо посилатися на статистику вчинення там правопорушень і судові прецеденти, мабуть, все ж таки не дуже законослухняні українці, і це відслідковується не тільки там те, що громадяни не виконують норми законів і так далі. А норми законів не завжди виконуються тими людьми, якими вводяться певні правила. Так. Погоджуюся з вами. Держави. Будемо говорити про ті правила, які встановлені зараз. Давайте розтлумачимо, чи є взагалі поняття, що таке громадські місця, чи є якісь певні норми, де вони розпочинаються, де вони завершуються, що вважається громадським місцем, що ні. В законодавстві України взагалі закріплено поняття громадське місце, але не в тому не в тих законодавчих актів, які велись на запобігання поширенню коронавірусної інфекції. Відтак, в законодавстві визначено, що громадське місце – це частина будь-якої споруди закрита, де населення, в тому числі і заплату, періодично чи постійно реалізує свої права, збираються, там проводяться культурні заходи і так далі. Тобто до них можна віднести, наприклад, в тому числі і під'їзди, і підземні переходи, і театри, і кіно. Однак, якщо ми кажемо законодавчо про закріплення громадських місць, таких як парк чи вулиця, це не вважається за законодавством України громадським місцем. Однак дозволено за законодавством України місцеві ради приймати рішення щодо того, які місця відносити до громадських. Так, наприклад, за громадськими місцями може бути закріплена 50-метрова територія, яка може вважатися громадським місцем. Наприклад, якщо біля торгового центру, яке вважається громадським місцем, 50 метрів рішенням місцевої ради закріплено як громадське місце, то воно відповідно до законодавства в Україні визнається громадським місцем, і відповідно там мають всі правила карантину бути реалізовані і додержуватися. А є у нас у місті такі визначення? Є в нас місцева влада визначала звісно, такі кордони? Визначає, але це йде без прив'язки до карантинних заходів. Тобто, коли забороняли там курити в громадських місцях, там було визначено, де це там зупинки, якісь місця, де люди ходять. Зупинки віднесені до громадських місць, зупинки, які санкціоновані, звісно, місцевою владою. До громадських місць також слід віднести 20-метрову територію, наприклад, від споруд, якими користуються громадяни України, там від магазинів, тому що, наприклад, 20 метрів від магазину ще є територією господарювання цього магазину, і відтак воно вважається також громадським місцем, так як і магазин. Якщо ми кажемо, що таких визначень щодо карантину немає ні у місцевої влади, ні у центральної, тоді що ті заходи, які впровадили зараз, вони є незаконними? Тобто, коли кажуть, що треба носити маски в громадських місцях,
то є незаконним. З точки зору законодавчих актів. З точки зору законодавчих актів норма щодо носіння масок у громадських місцях є цілком законною. Але громадські місця... Знов-таки, в нас же немає визначень, де громадські місця щодо карантину. Щодо карантину, так, немає такого визначення, але в такому випадку ми будемо звертатись до інших законодавчих актів, які визнають громадськими місцями, знову ж таки, ті місця, де громадяни реалізують там свої права, масово збираються, і це, відповідно, закриті споруди. Ну, додати до цього можна ті місцевості, які рішеннями місцевих органів влади віднесені до громадських місць, там зупинки, підземні переходи і так далі. Місця біля будинків, можливо, спортивні майданчики чи дитячі майданчики, але законодавчо не визначено, що, наприклад, парки чи сквери чи дитячі майданчики, вони відносяться до громадських місць як таких. Так, оці карантинні обмеження, які впровадили з цього понеділка, вони порушують права громадян чи ні? І в яких пунктах порушують, якщо так? Ну, відповідно до законодавства України щодо запобігання поширенню інфекційних хвороб, уряд має право обмежити деякі права у зв'язку з введенням карантину. Карантин – це... спеціальний режим, який діє на певній території, і у рішенні, коли приймається проведення карантину, рішення, там має зазначатися, які саме права буде обмежено у зв'язку з введенням карантину, і які додаткові обов'язки можуть покладатися на громадян у зв'язку з введенням карантину. Але, знову ж таки, ми тут стикаємося із тим, що Конституція України вважає, що, ну, закріплено в Конституції України, що права людей можуть обмежуватися виключно у випадках введення надзвичайного стану чи воєнного стану. І тут виникає... А надзвичайної ситуації, яка зараз впроваджена, ні? Ні. При надзвичайній ситуації права людей не обмежуються. Вводяться додаткові заходи щодо забезпечення безпеки, додаткові методи і покладаються додаткові обов'язки, угу, в тому числі і на органи влади, і на громадян. Якщо ми кажемо про надзвичайний стан, то він наразі в Україні не діє. Воєнний стан також не введено на території України. Діє тільки такий спеціальний режим, як карантин. І за законодавством України в період карантину можуть вводитись обмеження на права. Але це законодавство, по суті, суперечить Конституції України у даному випадку. І коли, наприклад, Кабінет міністрів України приймає постанови, які обмежують права України, права громадян України, діяти тут буде Конституція та законодавство, а не постанови Кабінету міністрів України. І вони, на жаль, чи на щастя, будуть визнаватися незаконними. Тобто, я правильно вас розумію, вже є там випадки звертання до суду щодо порушення прав громадян у зв'язку із введенням карантинних обмежень. Якщо людина, якась людина буде звертатися до суду, то потенційно суд може винести рішення, що ці обмеження є незаконними і дозволити, що цій людині особисто чи всім там не виконувати ці правила. Скажімо так, деякі правила, вони все ж таки є законними, як, наприклад, носіння маски у громадських місцях. Це законне правило, яке було встановлено на період дії карантину. Добре, і а що навряд там... чи суд скасує таку норму. Гуляти в парках, там, чи знаходитися взагалі в парках, там, добре, не обговорюємо зараз там три особи, дві особи, просто гуляти. Мене особисто, я не знаю... чіпляє те, що людина із собакою може гуляти в парку, а я одна не можу. Чому собаці треба гуляти, а мені не треба? Так, ну, виходить. Насправді, з законодавчої точки зору, це обмеження є дійсно незаконним, але тут
Варто зазначити також те, що санкції, як такої, за те, що людина пересувається в парку, ну там гуляє, немає. Є штраф за порушення карантинних заходів, наприклад, ну, адміністративна відповідальність передбачена. Вона передбачена тільки для фізичних осіб і немає чітко прописаних, скажімо так, правил щодо того, а що саме є порушенням карантинного, ну, заходів карантину? Чи, ну, вчора там якщо... у Києві хлопець там купався, плавав в річці, і його забрали до поліції складати протокол. Ну, я не вважаю, що такі заходи є законними, тому що довести, що ця людина, наприклад, поширює інфекцію і не дотримується якихось протиепідеміологічних там норм, ну, це треба довести якось. А якщо, ну, суд буде доводити, так? Це ж так, суд буде вирішувати. Це буде вирішувати суд, але зараз, якщо ми кажемо про те, що норми, встановлені Кабінетом міністрів України, мають виконуватися, ну, щодо заборони гуляння там в парках, наприклад, то, ну, ці норми є незаконними. Ну, з точки а зору... як тоді Кабміну, як тоді владі зробити так, щоб люди виконували, і це було законно? Що, ввести надзвичайний стан? Ну, на жаль, так, обмеження прав людини – які передбачені в Конституції, вводяться тільки тоді, коли діє надзвичайний або воєнний стан. Тоді це є законно. Але, ну, тут варто сподіватися лише на те, що свідомий народ не буде виходити масово і гуляти в парках і збиратися. Ну, не відбувається це. Не відбувається навіть не тільки в нашій країні, навіть в інших країнах бачимо там приклади. Не відбувається. Тобто одне рішення – надзвичайний стан. Жорсткіші, ще жорсткіші заходи, так, так мають так бути? А взагалі, якщо може таке бути… Давайте так, чиї рішення головніші, Кабміну чи місцевої влади? Якщо Кабмін скаже, там, не виходите, а місцева влада скаже, дозволяємо, так може бути? Ну, дивіться, так може бути, але це, ну, рішення місцевої влади в цьому випадку не буде відповідати законодавству України. Порушення. Це буде порушенням законодавства України. Якщо ми кажемо про підпорядкування нормативно-правових актів, то основним законом в нашій країні є Конституція, і на найвищому рівні закони України стоять. Потім вже відповідно до законодавства України приймаються постанови, виносяться Кабінетом міністрів України, і вони також не можуть суперечити законодавству. І відповідно і до постанов Кабінету міністрів, і до законодавчих актів мають прийматися рішення і на місцевому рівні. А навпаки, може бути жорсткіше, якщо місцева влада приймає такі рішення. Кабмін каже, можна гуляти, а місцева влада каже, забороняє. Таке може бути законно? Це буде, ну, не тут варто з'ясувати специфіку цих заборон. Чи будуть ці заборони по суті своїй законами, чи будуть вони, ну, там, відповідати тим законодавчим актам, які вже існують в Україні? Угу. Самоізоляція і обсервація. Тут як введення таких заходів, це законно? Чи може влада примусити людину там не виходити на вулицю, ізолюватися у себе в квартирі? Наскільки це відповідає нормам закону? Влада, на жаль, не може примусити людину знаходитися вдома і самоізолюватися. Це є рекомендацією, а не, скажімо так, нормою імперативного характеру. Змушувати людину залишатися вдома – це порушення, знову ж таки, конституційних прав. Прав те, на пересування і реалізацію інших там, освітніх прав, права на отримання медицину, права на отримання адміністративних послуг якихось. Ну, те, що зараз правоохоронці відвідують, є приклади, коли відвідують по домівках тих людей, які там прибули з-за кордону останні два тижні, і штрафують їх, якщо вони не знаходяться, за порушення режиму карантину. Це незаконно? Це незаконно. І навряд чи суд визнає цих людей винними за законодавством України і притягне їх до адміністративної відповідальності.
А якщо ми кажемо про кримінальну відповідальність, то відповідно до статті 325, за якою кваліфікують порушення норм карантину Кримінального кодексу України, то там є спеціальний суб'єкт, це службова особа або особа, яка виконує безпосередньо обов'язок щодо виконання норм карантину. Тобто порушником тут може бути, наприклад, людина, яка мала обробити під'їзд, але не обробила його, і через це захворіла там інша людина. Ну, там був такий пункт, якщо людина порушує правила там самоізоляції в тих умовах, яких було анонсовано, і відбувається зараження, когось вона заражає, так, то вона буде нести кримінальну відповідальність. Так. У такому, дивіться, якщо людина заражає когось, то це ще адміністративна відповідальність. У нас, на жаль, немає кримінальної відповідальності передбаченої для громадян України, для звичайних фізичних осіб. За статтею 325 відповідальність кримінальну несуть службові особи, особи, які мають виконувати... Так, допустили цю ситуацію. А про те, що собаки, з якими зараз гуляють законно, так, анонсовано законно, вони мають мати якісь документи, що вони зареєстровані там десь, вони там в зооконтролі? Ну, законодавчо не передбачено те, що власник собаки має при собі мати якийсь документ, який підтверджує там реєстрацію собаки. А паспорт на самого, на людину, да, зараз треба ходити з документом, який посвідчує особу. Це законно чи ні? Ну, а як пояснював Кабінет міністрів України, паспорт при громадянинові має бути для того, щоб з'ясувати, чи знаходиться ця людина в обсервації, чи вона хвора, чи ні. Але тут такий цікавий випадок. Реєстрів як таких немає. Так, ведеться облік осіб, які хворіють на, ну, в тому числі і на коронавірус, і на інші інфекційні захворювання. Однак відкритих реєстрів немає. І їх не може бути, тому що це розголошення, по суті, персональних даних особи. І це може кваліфікуватись як кримінальне порушення щодо цієї особи. І навряд чи носіння паспорту допоможе з'ясувати, чи хвора ця людина, чи ні. Ну, можливо, там прописку зараз там дозволено пересуватися там людям похилого віку там не більше, ніж 2 кілометри від дому. Можливо, вони прописку перевірятимуть. Скоріше за все, Кабмін і ввів цю норму задля того, щоб відслідковувати там, де прописана людина, щоб можна було складати адміністративні протоколи. І, ну, таким чином, ну, паспорт або інший документ засвідчує особу, він має, ну, бути наявний в людині, і відтак правоохоронцям це дає можливість з'ясувати особу, встановити. Ще коротке питання. Пікніки, шашлики під час карантину і впроваджених таких заходів – це законно? Якщо люди знаходяться там на пікніку і підходить поліція, вона може штрафувати законно? Ну, по суті, якщо ми кажемо, що парки окремі сквери, там, де можуть відбуватися пікніки, не відносяться до громадських місць, і знову ж таки, якщо цей пікнік не є, наприклад, страйком, який зараз заборонений, і якщо ми кажемо, що обмеження, які ввів Кабінет міністрів України, він не відповідає конституційним нормам, то відповідно люди можуть доводити в суді. Так, можуть доводити в суді своє право там на той же пікнік. Але, ну, тут дві сторони медалі, чи безпеку обрати, чи... Ну, то вже інше питання, я розумію, це не до вас, не з юридичної точки зору. Я читала дані поліції, що за перший день введення жорсткіших таких заходів було штрафовано людей на 3,5 мільйони гривень. Це умовна цифра? Вони вже оштрафовані? Чи ці люди будуть доводити у суді, що вони винні чи не винні? Ну, насправді,
У будь-якому випадку після складання протоколу про адміністративне, наприклад, правопорушення, документи передаються в суд, і вже суд вирішує, чи винна ця особа, чи скоїла вона правопорушення, чи не скоїла. Тобто це умовна цифра. Це умовна цифра, і навряд чи стільки протоколів складено процесуально вірно і без порушень, щоб притягнути стільки людей до відповідальності. Тому що, ну, наскільки мені відомо, з тих же реєстрів і з випадків безпосередньо, які стаються там щодо притягнення людей до адміністративної відповідальності. Дуже багато протоколів складається з процесуальними помилками зі сторони поліцейських, і, на жаль, притягнути до відповідальності людину стає неможливим. А взагалі, куди ці гроші можуть йти? Вони йдуть куди? До бюджету? До бюджету, ті, так. Які так. З людей потім так. Суд підтверджує? Так. Так? Ну що, дякую, трошки роз'яснили. Мені взагалі не зрозуміло, як таке може бути. Закон вводять, але незаконно. Так? Тобто все, що відбувається зараз, воно не зовсім законно. Ну, інша сторона вже рекомендаційний характер таких заходів. І ми маємо розуміти і сприймати, можливо, деякі з них. Так. Дякую вам за роз'яснення і за участь у нашій програмі. Дякую. Про межу карантинних обмежень говорили із юристкою. Віталія Серебрянська була у нашій студії. Дякую за розмову. І нагадаю, що цю розмову і всі інші ви можете переглянути на нашому каналі у YouTube. 9-й канал «Дніпро». Я дякую за увагу. На все добре. До побачення.